Сі їде до Джо. Офіційно китайський лідер вирушить до Сан-Франциско на саміт Азійсько-Тихоокеанського саміту економічного співробітництва. І за даними Associated Press, саме там Сі Цзіньпін та Джо Байден і зустрінуться. Щоправда, точний час та дата зустрічі поки невідомі. Тож, про що говоритимуть? І чи можлива співпраця США та КНР з огляду на останній саміт «Один пояс, один шлях» у Пекіні? Про це поговоримо із Ігорем Петренком, доктором політичних наук, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, пане Ігоре. Слава Україні! Вітаю вас, Героям Слава! Отже, майбутня зустріч двох президентів – Джо Байдена і Сі Цзіньпіна. Про що можуть говорити? Що буде на порядку денному? Тайвань, Україна – в якому порядку? І не те, і не інше. Насправді, ну, ці питання вони будуть підійматися, але передусім головне завдання зараз для Сполучених Штатів Америки і Китаю – це виробити правила взаємного стримування. Оскільки, ну, на сьогоднішній день вони не є ворогами з боку обох країн, вони такими не визнаються, але вони конкурентами. В багатьох сферах, і в сфері високих технологій, в сфері освоєння відповідних ресурсів новітніх, які наразі потрібні, скажімо, для сучасного виробництва, як ці рідкоземельні метали, там, ну і багато чого іншого. І в геополітичній площині так само очевидно, що той же Китай, він має доволі серйозний економічний вплив, але геополітично не має такого впливу, він хоче зайняти відповідне місце. У своєю чергу Сполучені Штати Америки є відповідно лідером, да, з деяких регіонів вони відходять, тим не менше вони не хочуть, щоб утворювався якийсь вакуум, який буде заповнювати інша країна, ну, передусім, відповідно, Китай. Тому вони мають обопільну зацікавленість якраз в тому, щоб домовитися, по яким правилам на найближчі там 5-10 років між ними буде здійснюватися ця конкуренція, де будуть ті червоні лінії, за які, відповідно, не варто заходити. Ну і, вочевидь, в частині цих от певних червоних ліній і будуть обговорюватися питання і Тайваню, відповідно, і України. Якщо говорити в контексті України, то червоною лінією для Сполучених Штатів Америки, вочевидь, буде це пряме постачання озброєння з боку Китаю до Росії. Ну, як ми бачимо, да, дійсно, Китай, він надає допомогу Російській Федерації, але все ж таки не постачає напряму їй озброєння. Тому це якраз є одним із предметів, які будуть, відповідно, обговорюватися. Плюс, вочевидь, Сполучені Штати Америки може непокоїти певні контакти, взаємодії Китаю і там Російської Федерації, Ірану, наприклад, і так далі. Ну, от все це якраз буде на порядку денному, але ми можемо констатувати, що обидві сторони, і Китай, і США, вони зацікавлені в тому, щоб мати діалог і мати якісь певні домовленості на найближчу відповідну перспективу. Про це свідчить і кількість тих контактів, які вже відбулися, і те, що деякі контакти, вони, пам'ятаєте цю кулю, яка була, да? Перед цим же ж мав їхати Блінкен до Китаю, розвідувальна там, чи шпигунська ця куля, але все одно зараз от буде відповідна зустріч безпосередньо лідерів, і це багато про що говорить. А якими мають бути індикатори от успіху зустрічі, до прикладу, відкриття на закритих раніше консульств, пом'якшення візових вимог чи відновлення регулярної військової взаємодії? От як можна буде дізнатися, як ви будете орієнтуватися, що успішною була зустріч? Ну, дивіться, вони вже мають такі певні сигнали. Якщо пам'ятаєте, був візит міністра торгівлі Сполучених Штатів Америки до Китаю, і перед цим відбулося зняття санкцій з 20 компаній китайських, які до цього там, відповідно, прибували. Своєю чергою Китай організував масштабну зустріч там з різними підприємствами, ну, Китай, да, які є важливі для Сполучених Штатів Америки, і там теж були доволі серйозні перспективи. Тому щось подібне, можливо, це буде консульство, можливо, це будуть відповідні такі заяви про там спільні дії в частині там тих питань, які не викликають заперечень, питання ядерної безпеки, питання кліматичних змін, можливо, ще там чогось, та, наприклад. Ну, тобто, такі певні заяви, які будуть показувати, що є кооперація, що є контакти і є намагання спільно діяти в тій чи іншій, відповідно, в сфері. А от відставка підсанкційного міністра оборони Лі Шанфу, який ще в серпні був з офіційним візитом в РФ та Білорусі, це такий собі реверанс перед США у відповідь?
Не думаю, не думаю, тому що все ж таки Китай, він намагається максимально бути такою суверенною там країною і точно не відправляти посадовців у відставку за бажанням інших країн, які є для них відповідно там конкурентами. Мені здається, що це внутрішня політика і зміна певних і пріоритетів, ну і так далі. Ну і плюс теж Китай зараз на порозі, скажімо, змін в частині своєї військової певної стратегії, та переоснащення, є розуміння, коли вони там проводили теж відповідні навчання, що не все так добре, як планувалося, да, тому, можливо, це якраз от необхідність, скажімо, посилення і зміни підходу. І меншою мірою це все ж таки питання того, щоб Штати були задоволені таким рішенням. Найбільш впливовою вважається країна Китай на РФ. Чи не єдиною країною, яка може вплинути. Оці домовленості між США і Китаєм, які можуть бути, наскільки вони можуть вплинути на дії РФ? І ви сказали, що пряму допомогу не будуть надавати, але вони можуть надавати її через Північну Корею, зокрема. От щось зміниться і вже надає Північна Корея допомогу військову. Ну, безумовно, Китай, він допомагає Російській Федерації, це не є секретом Полішинеля, так? Це питання і економіки, це питання і закупівлі енергоресурсів, щоправда, да, вони за юаня, юань це, скажімо, частково така невільно конвертована, скажімо, валюта, да? Тому тут є певні такі от проблеми з цим, але тим не менше, плюс експорт, імпорт, ну, більше це відповідно, да, якраз постачання необхідних там товарів, товарів-субститутів, які замінюють те, що раніше там Російська Федерація закуповувала відповідно на інших ринках. Тому, в принципі, цим вони займаються і навряд чи вони від цього відмовляться. Але точно це питання постачання, наприклад, чіпів, питання постачання ну, безпосередньо там товарів подвійного призначення. Ось цим можуть бути або зменшення їх кількість, або взагалі, ну, можуть припинути. Але дійсно вони можуть для цього використовувати в тому числі і Північну Корею, але знову ж таки спецслужби це бачать, і відповідні сигнали теж будуть посилатися Китаю. Тому Китай, він не відмовиться від підтримки Російської Федерації, але питання масштабів цієї підтримки, вона може бути на столі якраз перемовин з Сполученими Штатами Америки. А вплинути на Північну Корею? Ну, Китай може, ні, Китай впливає. Матиме Сполучені Штати Америки через Китай чи будуть так, впливати? Так. Ну, поставити таку умову, наприклад. Ні, дивіться, це теж таке доволі оманлива річ, коли кажуть, що Північна Корея вона повністю виконує все, що й робить Китай. Не робить вона все, що відповідно Китаю. В них є, скажімо, своя місія, своє бачення і свої відповідні лякалки, в них є свої завдання, і на кінчині задоволення би хотів покращення відносин з Заходом, якби це парадоксально не звучало. Тому що для нього найкраще це не отримувати подачки від Російської Федерації чи якісь там замовлення на там певну кількість боєприпасів, а це якраз зняття санкцій. Це було б набагато краще або зменшення їх кількості, ну, не зняття там, можливо, там повністю. Тому він використовує співпрацю з Росією, з, ну, близькість відповідно з Китаєм, хоча він багато в чому залежний від Китаю, це теж правда, але він може проводити і свою, скажімо, політику, і навряд чи він буде так прямолінійно виконувати те, що буде казати Китай. І плюс Китаю це невигодно все одно буде. Ну, Китай завжди може сказати, що ми тут не можемо на це відповідно попливати, тому що йому корисно мати таких корисних ідіотів, які будуть робити те, що Китай не може робити з огляду на своє певне румене і свою репутацію. Тобто Росія корисна, коли необхідно, да, створити якусь певну проблему, то, будь ласка, можна їх запустити, скажімо, вони це зроблять. Так само, відповідно, Північна Корея, а Китай завжди буде над цією суперечкою і буде виходити з якимись ініціативами, показувати, який він раціональний і який він готовий, відповідно, до співпраці з багатьма іншими країнами, просувати ідеї та багатополюсності, всього такого іншого. Тому от, для нього це завдання. Тому навіть якщо Сполучені Штати Америки будуть виставляти якусь умову там, ну, можливо, трошки стримати такий пил з боку Північної Кореї, та, зокрема, зараз те, що відбувається, певне загострення, так, і ті заяви, які звучать, це елемент теж певних торгів і важелів між якраз Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Але, ну, повністю змінити їх поведінку вони точно не будуть і навряд чи вони до кінця це зможуть зробити, навіть так.
І на завершення коротко хотіла вас спитати. От ви сказали, США червоні лінії виставлять свої, а Пекін, які червоні лінії стосовно Тайваня? Це питання підтримки, кількості підтримки. Вони знову ж таки будуть робити зараз ставку на вибори, які там будуть відбуватися, дивитися, яка буде динаміка. Фактично, це просто не зміни статусу кво. Отака буде постановка питання, і можливо теж будуть обговорюватися масштаби постачання там озброєнь з боку Сполучених Штатів Америки і відповідно партнерів на Тайвані. А будуть акцентувати на тому, що все має вирішитися внутрішньо, скажімо, да, і те, скажімо, Тайвань має зробити сам свій відповідний вибір. Тому такі певні позиції виставлятися, але знову ж таки, це не одне з найголовніших питань. Найголовніше питання – це якраз правила конкуренції по багатьох іншим, в інших сферах і в інших, відповідно, регіонах. Оце буде найважливіше. Пане Ігорю, я дякую вам за цікаву розповідь. Дякую. І за всі ці роз'яснення. Це був Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».